Вітаю усіх, хто готується до ЗНО. Сьогодні тест номер 9. Продовжуємо в звичному режимі. 6 запитань, робите паузу, обираєте свою відповідь і перевіряємо. Щасти! Отже, номер 1. Множина від слова monkey буде, звичайно, варіант A, оскільки перед літерою Y в кінці стоїть голосна, тому вона не змінюється. Друге речення. Ми робимо спонтанне рішення. Нас запитують, що ви питимете, і я роблю спонтанне рішення. Для цього використовую future simple. Знову варіант A. I shall have tea. Третє речення. Коли Мері зайшла в кімнату, валіза уже була розпакована. Мері сказала, Мері зайшла в минулому часі, валіза була розпакована ще раніше, отже, past perfect. Варіант C. Had been unpacked. Past perfect в пасивному стані. Number 4. Сталий вираз, на мою думку, in my opinion. П'яте речення. Теж сталий вираз. Take it easy. Сприймається легко. Number 6. Атлантика. Все, що стосується води, в тому числі моря, океани, використовуємо з означеним артиклем. Варіант A. Так, сьоме речення. Бачу умовне речення. If you work hard, you will make менше помилок. Варіант B. Fewer. Злічуване у нас іменник помилки. Отже, fewer the fewest. Варіант B. Number 8. He paid a lot for it, and since then he has spent. Варіант D, тому що є підказка слово since. З тих пір він потратив. Дев'яте речення. Поліція – це завжди множина, тому тільки варіант C. Поліцію було покликано, варіант C. Were called. Десяте речення. Що швидше, то краще. В обох варіантах другий ступінь порівняння прикметників. The quicker, the better. Варіант C. 11. Розумніше, відповіла Аня, ніж я очікував. Робимо прислівник smartly, і тоді ступінь порівняння smartlier. Варіант C. 12 варіант. Тут складно. Давайте ловимося хоча б за щось. Кінотеатр ABC розташований навпроти тюрми. Отже, ми повинні знати, де є тюрма, якась конкретна тюрма. Так? Там у нас точно буде варіант з означуваним артиклем. В назві кінотеатру артикля бути не повинно. Отже, варіант B. ABC Cinema is opposite the prison. Тринадцятий варіант. Sarah and I didn't really enjoy ourselves. Насолоджуватися своїм власним становищем. Так? Ourselves – обернений на себе зворотній займенник, варіант C. 14-му нам чітко сказаний час – 1980 рік. І хоча ця дія відбулася раніше, ніж вона говорила, ми використовуємо past simple, бо в нас чітко вказаний час. І це щось, що змінити не можна. В 15-му реченні бачу слово since. Знову нагадую, що це підказка для perfect. Отже, present perfect. Since I have moved, I do miss my parents. Number 16. He started a small agency after he had retired. Дія відбулася після того, як він почав агенцію, після того, як звільнився, пішов на пенсію. Отже, там буде past perfect. 17. The Prime Minister has just announced. Just – підказка для perfect, він сам це оголосив. Відсилання до чогось більш минулого, щоб вжити past perfect, у нас немає, тому просто present perfect. Has announced. 18. Бачу слово підказку by, отже, це в мене буде future perfect. До наступного серпня
в мене завершиться вже дія, це future perfect. I shall have finished. Варіант D. Ще трошки, ще 2 речення. І перевіряємо. Вона буде стояти біля нового стенду, так? В цей момент, коли ти будеш її шукати. She will be standing. Варіант D. І в 20-му може бути 2 варіанти насправді. Тут можна сперечатися. Якщо ми говоримо про те, наприклад, що ви батько в сім'ї, тоді ви найстарший за віком, це буде варіант C, the oldest. Але якщо у вас в родині багато дітей, і швидше за все про це йдеться в запитанні, тоді найстарший серед братів і сестер варіант D, the eldest. That's all for today. Well done. I'm looking forward to some comments from you. Goodbye, everybody. See you soon.